Так, як поклеїти возле вікна, як зробити угол красивий. Так, якщо ми цю сторону клеїмо, завертаємо сюди, на цю сторону, вибиваємо і ріжемо по цій стороні по шпателю. Потім цю беремо сторону, завертаємо на цю сторону, ставимо шпатель отсюди і ріжемо ножиком. От так. І в нас виходить, це ж мокрий просто красивий стик. І коли висохне, не буде дирки. Ну, тобто не буде видно стінку. Тут беремо ножик, тільки гострий треба мені лізти, поміняти не буду. Зверху, самого верху, не по цій стороні, а по цій. Вставляємо. І починаємо отак гострим тільки лезе новим. І починаємо по куту вести до кінця. І буде шикарно. Що я так почав, бо мені тут треба заворот зробити, бо заворот, бо тут в мене батарея. Отак. Зараз підріжу. А угол отак. Тобто дуже тут так загнали. Далі.